12-річній Софії з Христинівки вкрай потрібна допомога. У неї рідкісне захворювання крові. Кістковий мозок дівчинки відмовляється злагоджено працювати. Щодня Софійці потрібні вартісні ліки, а от врятувати її можуть лише за кордоном. Як допомогти малій бурчині, розповість Вікторія Хамаза. Це прочитала, а це я буду читати. Софійчина палата схожа на міні-бібліотеку. Дівчинка понад усе любить читати та малювати. У свої 12 вона вже вирішила, у майбутньому стане книжковим ілюстратором. Та Софійчине життя кардинально змінилося 2 тижні тому. Кашель, температура піднялася, низький тиск, гемоглобін, все низьке було. Кістковий мозок Софійки перестав злагоджено працювати. Це вже батькам пояснили в обласному центрі дитячої онкології. Її недуг рідкісний і вкрай тяжкий. Це мієлодиспластичний синдром. Утім, рятувати Софію можна, кажуть лікарі. Щоправда, лише за кордоном. Это единственный вид трансплантации, который не делается у нас в Украине, потому что для этого нужен подбор донора чужого человека. Это приблизительно от 120 до 150 тысяч евро. Понятно, что ни одной семье это невозможно, неподъемное это. Нині Софійка безперестану читає та готується до нового навчального року. Та чи повернеться дівчинка до школи, ніхто не знає. Батьки Софійки просять усіх небайдужих подарувати їй цінний шанс на життя. Бо потрібні гроші на порятунок доньки вони ні за що самотужки не зберуть. Моя найбільша мрія – одужати. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Віка новини.